Історія бренду взагалі дуже цікава і дуже довго тривала насправді. Це навіть не така ідея, а я би швидше сказала, це спосіб мислення і життя. Закінчила Академію мистецтв Львівську. Вже в академії в мене таке виникло бажання займатися лише українським національним мистецтвом, вивченням його, розповсюдженням його. Тобто для мене було цікаво розуміти, хто я, чому ми такі, українці. Для мене було важливим питанням розуміти про свій рід, чому в моєму роду є жінки, які багато вишивали, як вони одягалися, як вони розвивалися, чому вони співали. І я завжди поверталася до цих витоків, звідки я, хто я, чому так. Сукні, у нас є кілька суконь, у них теж своя історія, і вони стали такими бестселерами в нашій роботі. Ми її називаємо «Сукня-крило». Ця перша сукня створювалася для мене. Я для неї, відповідно, ткала і малювала тканину, і мені не вистачило. Мені не вистачило 40 сантиметрів. І це дало можливість трохи більше подумати і зробити з тих 40 сантиметрів дуже класний, цікавий рукав, який ми тепер називаємо «Сукня-крила». Деякі вишивки робляться і 2-3 місяці, деякі робляться і до року часу, в залежності, який об'єм цієї вишивки, тобто яка має бути модель цієї сорочки. Якщо це рукав повністю зашитий, то це може тривати від півроку до року часу. Вишиваємо ми на дуже дрібному полотні, дуже товстими нитками. Це для того, щоб відтворити максимальну схожість до автентичних зорів, так як колись вишивали. Тонких ниток не було, нитки були лише натуральні, полотно лише конопляне, домоткане. Тому ми маємо красивий об'єм і, скажімо, речі, які до сьогоднішнього часу дожили 100 років, 120 років. І наша ціль зараз є відтворити, власне, те, що ми бачили з попередніх поколінь, і яке вже так мало трапляється, а хочеться, щоб наші діти теж це бачили. Це не лише рутинна робота, це складна робота. Це здається, що ти сидиш, вишиваєш, але насправді це таке заземлення і вгору, і вниз. Це така свого роду медитація, коли ти маєш можливість бути на самоті з собою, на самоті з Богом, на самоті взагалі з часом і плинністю цього часу. Зараз це максимально важливо, щоб показати цілому світу, що не шароварщина, не Росія, не те все, що ми забули, бо багато чого ми забули і втратили, а навпаки показувати, що ми дуже круті насправді. Ми дуже закохані в свою державу. І це є така закоханість генетична. Вона є викорінена, на жаль. І наше завдання зараз вкорінитися, побачити і показати всім решту.